Денис Бережник – хустянин, уродженець Тячівського Дубового, у минулому футболіст і титулований пауерліфтер. Нині відомий стронгмен, сила успіху якого не зупинятися. Чергові силові змагання – це ще один крок до обріяної мети – реалізувати себе у спорті, без якого вже й не тямить свого життя. Тож на тренуваннях викладається наповну. Однак свою тренерську діяльність у фітнес-клубі не покидає і досі. На даному етапі я дуже багато чим пожертвував в плані тренерської роботи, тому що я вкладаю всі свої зусилля це в себе в першу чергу. Кожен день, практично крім неділі, я займаюся в залі з дуже важкими вагами. І на даному етапі мені важко, але я не здаюся. Вже менше як за місяць на хлопця чекає нове випробування. За рішенням Федерації стронгмена України він візьме участь у найпрестижніших світових змаганнях Arnold Classic 2019 у США. Їх заснував відомий американський бодібілдер, кіноактор, продюсер, бізнесмен та політик Арнольд Шварценеггер. Потрапити на ці змагання не так вже й просто, та й не дешево. Завдяки підтримці народного депутата України Валерія Лунченка Денису наразі таки вдалося спланувати поїздку. Arnold Classic – це моя маленька мрія, яка завдяки Валерію Валерійовичу Лунченку і деяким ще підприємцям, людям, які мене підтримують, стала реальністю. Це для мене дуже круто, тому що до цього я йшов півтора року. Арнольд Шварценеггер зробив змагання років 20 тому. От. В цих змаганнях участвували наші Василь Вірастюк, а також зараз буде в 2019 році участвувати в професіоналах Олексій Новіков. Це є трьохразовий чемпіон України, найсильніша людина України. Це найпрестижніше змагання на планеті, це свого роду Олімпійські ігри стронгмену. Стронгмен – це надзвичайно екстремальний вид спорту, в якому повинні бути розвинуті всі якості людини, як морально-вольові, фізичні, психічні, етюсі. Тобто наш представник дійсно з нашого спортзалу їде тепер на ці змагання і буде нас представляти. Бережник наразі єдиний закарпатець, який за усі роки існування так званої битви Шварценеггера братиме у ній участь. Однак, каже, їде туди не сам. Я вже про нього говорив, це Олексій Новіков, Олександр Кочергін, який став у нас в хусті чемпіоном світу, але він буде змагатися в надваговій категорії. Іван Шари, Роман Шмигельський і також один лів'яний Павло Кордіака. Там будуть вагові категорії. Вагові категорії будуть як у жінок, так і у чоловіків. У жінок буде до 60 і вище 60, якщо я не помиляюсь, а у чоловіків до 80 кілограмів, до 105 і вище 105 кілограмів. Я буду змагатися у ваговій категорії до 105 кілограмів. Щодо силових вправ, то їх у богатирів буде 4. 10 найсильніших із найкращим результатом відберуть до фіналу, де на них чекатимуть ще 2 вправи, які визначать переможця. Сильно! За останній рік Денис дуже змінився. Виріс як спортсмен в очах багатьох, а пройти довелося через багато що. Через річку, через пісок, через тренажери, через багато емоцій, позитивних, негативних, через зусилля над собою в першу чергу, тому що коли люди працюють, вони добиваються результату. Коли люди кажуть, що я не можу, вони просто здаються. До слова, змагання в США пройдуть із 28 лютого по 3 березня. А готує до важливих стартів Дениса тренер Михайло Гал. Також закарпатський титан додає, саме підтримка рідних, друзів та колег по тренажерному цеху щоразу додавала сил і натхнення йти тільки вперед. Цей раз не виняток. Там не буде дітей, там не буде слабких суперників. Це важко буде зайняти нам навіть попасти в якийсь фінал чи пройти відбір і дай Бог йому там не отримати ніякої травми і достойно нас представити. Тобто ми повинні його підтримувати в цьому.